Не можемо не згадати історію з Одеси. Вчора з'явилося відео, де одесита жорстко затримав військкомат посеред вулиці. Вони оточили та хапали за руки, за ноги, намагалися підняти ось даного чоловіка. Чи відомі вам причини таких дій, є, можливо, деталі стосовно цієї ситуації? Так, на жаль, дійсно ситуація мала місце, але все ж таки хочу зауважити, що відповідно до закону про мобілізацію кожен громадянин має відповідний обов'язок. Громадянин, який підлягає цієї мобілізації, має відповідний обов'язок. Не варто провокувати співробітників військкоматів, так званих військкоматів та центрів комплектування, не виправдовуючи їх поведінку. Скажу, що сам чоловік, який став учасником конфлікту, поводився досить зухвало і спровокував певну ситуацію. Наразі ситуація вирішена, триває службове розслідування, і винні будуть притягнути до дисциплінарної відповідальності. Керівництво обласного та районного центрів комплектування вже понесли покарання дисциплінарне. І таку практику дійсно ми не виправдовуємо, а навпаки працюємо над тим, щоб співробітники центрів комплектування спілкувалися з людьми більш цивілізовано. З іншого боку, звертаємось до тих, з ким ми будемо спілкуватися. Приходьте відверто самі, поспілкуємось краще. Треба усвідомлювати, що війна триває, і захистити нас можемо тільки ми самі. Пані Наталю, дуже дякуємо вам за таке роз'яснення і за те, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Детальніше про ситуацію на півдні говорили із нашою гостею. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», була з нами на прямому зв'язку. Дуже вам дякуємо.